Почнемо про надзвичайне. Середа для деяких дніпрян у нібито звичайну обідню перерву обернулася травмами та пораненнями. 14 грудня близько 2 години дня по вулиці Січових Стрільців рухався екскаватор. У машини раптово відмовили гальма і некерований багатотонний транспортний засіб. Два квартали рухався без упину та зносив усе, що траплялося на шляху. Як результат, щонайменше 5 пошкоджених автівок, одна із яких – маршрутне таксі, і двоє поранених людей – водій одного з автомобілів і пасажирка маршрутки. Решта відбулася незначними травмами і переляком. Один порваний боковий дзеркало на пасажирській двері. Водитель винуватий, той, який на тракторі. У нього, судя по всьому, відказали тормоза. Він пронесся, ударив мене і ударив маршрутчика. Після того він пронесся вниз і навіть не попытався зупинитися. Маршрутки він ззаді розбив заднє стекло. Боковое. Ноги вдалися. Дівчинка одна поранилась, і я ударила сильно. Тормоза обрізали. Рвало. Я почав тормозити перед цим. Його вдавало, а потім різко. І поїхав. І я вже не знав, я ковшом почав тормозити, думав, гідравлікою може. Ні черта, воно сунеться. Як на коньках. Як на коньках, їдеть і все, і більше, і гори набирають, набирають. Так. А що ж шасвальт? Я ж не мог. Я хотів в дерево, тут дівчонки стоять на остановці, ну куди?